Після набуття чинності закону України про валюту і валютні операції в лютому 2019 року українські фермери зможуть працювати з аграрними розписками, де кредитором є нерезидент. За 2018 рік фермерам видали 669 аграрних розписок на загальну суму близько 5 мільярдів гривень. А від початку 2019 року вже видано 104 розписки на суму більше 1 мільярда гривень. Наступними кроками розвитку інструменту аграрних розписок стане робота на міжнародному рівні. Очікується, що перші такі розписки будуть видані вже цієї весни. Нещодавно у Болградському районі Одещини була створена місцева асоціація виноградарів і виноробів «Придунайська Бесарабія». Засновниками стали три виноробні підприємства – ТОВ «Велес», ПП «Бостардо» і ТОВ «Вінхол Оксамитне». За словами засновників, асоціація буде займатися розвитком зони виноробства, а також реєстрацією географічних зазначень для вин, які вони виробляють. За прогнозами експертів, у 2018-2019 маркетинговому році експортери пшениці Чорноморського регіону, а це Україна, Росія і в меншій мірі Казахстан, контролюватимуть 49% експортного ринку твердозерної пшениці та 38% експорту пшениці загалом. За результатами 2018-2019 маркетингового року лідером з виробництва цукру в Україні став Крижопільський цукровий завод, який виготовляє майже 171 тисячу тонн цукру. Друге місце посів Гайсинський цукровий завод з показниками у 120 тисяч тонн цукру. Змикає трійку лідерів Радехівський цукровий завод із результатом у 108 тисяч тонн цукру. Пріоритетним напрямом діяльності ПАТ «Северодонецьке об'єднання Азот» на 2019 рік є монтаж установки з виробництва рідких азотних добрив КАЗ. Установку планується розмістити в цеху з виробництва аміачної селітри до 27 грудня 2019 року. Ведення установки з виробництва КАЗ дасть змогу розширити асортимент продукції та задовольнити вимоги і очікування споживачів. Плюсові середньодобові температури повітря, а також дені, які перевищують біологічний мінімум і талий ґрунт, можуть спровокувати передчасну активізацію певних фізіологічних процесів озимих культур. Зокрема, і ріст витрат цукрів у рослинах і їх вистеження при виході з зими. Найбільше неофіційно влаштованих працівників в Україні зафіксовано у сфері торгівлі, готельного та ресторанного бізнесу і сільському господарстві. За підсумками 2018 року в сільському господарстві було виявлено близько 2000 неофіційно влаштованих працівників. Більше новин читайте на сайті kurkul.com.